Поконкурувати у впливі з Ілоном Маском тепер можуть російські хакери. Адже їх атаки зупинили роботу найбільшого трубопроводу США. Кібератака на трубопровід залишила 4 штати без бензину, а деякі паливні заправки були вимушені закритись. Через це роздрібна вартість на пальне різко збільшилась. Тепер спецслужби США перевіряють, чи пов'язане угрупування хакерів із Кремлем. Деталі – далі. Російські хакери атакують. Кілька днів тому хакерське угрупування DarkSide зупинило роботу найбільшого трубопроводу в США. У федеральному уряді сьогодні підтвердили, що російська хакерська група здійснила атаку на важливий енергопровід. Хакери заблокували комп'ютери компанії, вразивши їх вірусом-вимагачем. Наслідки для США можуть бути катастрофічними, адже трубопровід цієї компанії – один з найбільших в країні. До того ж, він відповідає за транспортування 45% палива для всієї Східної Америки. Зараз компанія працює зі своїми приватними консультантами з кібербезпеки, щоб оцінити потенційні збитки та визначити, коли безпечно буде повернути трубопровід до роботи. Цій хакерській атаці передувало чимало інших. По мірі зростання розуміння російських хакерів зростає і тривога. І якщо раніше це сприймали за бешкетництво російських хакерських груп, то тепер уряди країн вбачають у цих атаках загрозу національній безпеці. Росія не може просто розводити руками і говорити, що ніяк з ними не пов'язана. Навіть якщо вони не пов'язані безпосередньо з державою, держава зобов'язана залучати ці групи і окремих осіб до відповідальності. Крім регулярних нападів, росіяни ще й постійно викрадають чужі комп'ютерні технології. В США об'явили о разоблачении международной группы хакеров. По данным Минюста, банда под командованием «Корпорация зла», то есть Evil Corp, похитила 100 миллионов долларов, а возглавляет ее россиянин. Зовсім нещодавно росіяни викрали дані нового MacBook'у і шантажували компанію Apple. Програмне забезпечення Apple атакували на 50 мільйонів. Навіть сам керманич РФ жартує з цього приводу. Ну, давайте ми подождемо, коли американці стратять гроші на нові технології. Потім у них цап-царап. Однак у Білому домі вже не до жартів. Я збираюсь провести зустріч із президентом Путіним. Не забуває братська Росія і про Україну. З лютого цього року росіяни активно вдаються до хакерських атак, переважно на сайти СБУ та РНБО. Встановлено, що джерелом цих скоординованих атак були IP-адреси, які належать певним російським мережам обміну трафіком. Та навряд чи на цьому хакерські шпигунські ігри закінчаться, коли їх прикриває сам президент. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.